Україні передадуть танки «Абрамс». Перші повинні приїхати вже цієї осені. Але один такий важить 62 тони, їх потрібно не лише обслуговувати. Безумовно, американці аж ніяк не зацікавлені, аби їхній основний танк потрапив в руки до росіян. Я Андрій Сельмах, і сьогодні говоримо про броньовані ремонтно-евакуаційні машини М-88А2 «Геркулес», з якими вже працюють наші військові на фронті. БРЕМ, тобто бойова ремонтно-евакуаційна машина М-88, вона має три покоління. Перше покоління – це дійсно на базі танка М-60, і це 60-ті роки, і там біля тисячі одиниць, трішки більше тисячі одиниць було випущено. Машина мала бензиновий двигун танковий потужністю 750 кінських сил, бульдозерний відвал. Броньовану ремонтну евакуаційну машину, скорочено БРЕМ-88, американці розробили у 1959 році, а вже через два роки вони поступили на озброєння. Перша версія могла буксирувати танк вагою у 50 тонн. Версія М-88 також залежить від типу танків, з якими вони повинні працювати. Зачеплюють тросами за крюки, і починають тягнути, витягують в то місце, де немає ніякого обстрілу, де ворог не може продовжувати обстріл, і там вже безпосередньо, ну, як правило, це збірні пункти пошкоджених машин, і там спеціалісти-ремонтники вже починають працювати. М-88 для своєї роботи використовує лебідку за подібною рамою та бульдозерний відвал, який слугує опорою. Машина займає стійку позицію і витягує важкий танк. А сама лебідка вже піднімає танк для подальшого ремонту. Є так званий спеціаліст, який такелажник, і є механік-водій. В принципі, є взаємозаміна між членами екіпажу, тому що в американців залізне правило, що командиром машини призначають тільки того, який пройшов всі посади в екіпажі. І коли машині треба їхати, механік-водій відповідно працює, їде. Вмикає лебідку, коли треба працювати з лебідкою і однією, і іншою. У 80-х американці випустили версію М-88А1 для роботи з танками «Абрамс М1А1». У 90-х разом з новою модифікацією «Абрамсів» вийшла і оновлена М-88А2, яка здатна буксирувати танк до 80 тонн. Також за рахунок автоматизації системи зменшився екіпаж з 4 до 3 осіб. Саме з версією А2 фото українських військових. Зараз абсолютно сучасна машина, яка в кожному танковому батальйоні таких 6 машин. Батальйон 54 одиниці техніки, танків і 6 премів. В жодній із танкових військах немає такої насиченості. Корпус машини розробили спеціально для захисту від протипіхотних мін та артилерії. Також машина озброєна кулеметом калібру 12,7 мм М2 «Браунінг», в комплекті якого входить 1300 набоїв. М-88А2 захищений і броньованими бортами для гусениць та димовою завісою. Ремонтують в польових умовах і легкоброньовану техніку. До прикладу, фонд «Повернись живим» закупив для Збройних сил України 6 мобільних ремонтних майстерень на понад 2 мільйони євро. Зокрема, ремонтують бойові броньовані машини «Хамві». Складнощі доїхати до машини, де вона зламана. На базі «Хамві» це вже не таємниця, є установки і озброєння, які не дозволяють машини переміститись до ремонтного підрозділу або покинути, наприклад, бойову позицію більше, ніж там на 50 кілометрів. То потрібно до неї доїхати. Військовослужбовці мають можливість ремонтувати свої машини в прифронтових зонах, а це велика економія часу. Адже перевозити «Хамві», які не на ходу, до прикладу, в Дніпро, в декілька разів довше. З одного боку, ті люди, які будуть їх експлуатувати, вони одні з найкращих фахівців в цій галузі, в цій країні і в армії, з величезним практичним досвідом, яким захоплюються виробники тих самих «Хамві». І та глибина ремонту, її ніхто в світі, напевно, не проводить, окрім нас.
фонд планує поставити українській армії ще 18 таких мобільних майстерень. Така кількість закриє хоч частину потреб в ремонті колісної техніки неподалік фронту. А от важкими танками, в тому числі українськими, вже займатимуться американські Бреми М-88 «Геркулес». Зберігайте спокій, вірте в Збройні Сили.